тривалий час ми інформували вас про перебіг подій в історії про бобровицького мільйонера-латифундиста Леоніда Яковишина, який в умовах повномасштабного вторгнення та окупації Чернігівської області відмовився надавати військовим необхідну техніку. Нагадаємо, після відступу російських військових з території Чернігівщини Леонід Яковишин ініціював кримінальну справу проти кадрового військового офіцера, який у період активних бойових дій на території нашої області брав безпосередню участь у її обороні, а нині продовжує керувати бойовим підрозділом і боронити країну на іншому напрямку. А як стало відомо пізніше, в березні 2024 року Леонід Яковишин подав судовий позов проти команди «Челайн». Справа в тому, що буцімто в одному з наших сюжетів ми висвітлили недостовірну інформацію про нього. Та про все по черзі. Спершу ми розповімо вам про хід подій цієї історії. Отже, почалося все в лютому 2022 року. З початком повномасштабного вторгнення бойовий офіцер Олег Олешко разом зі своїми побратимами та містянами організували у Бобровицькій громаді рух опору окупантам. Утім, із часом постала проблема з технікою, що була необхідна для виконання бойових завдань. По допомогу військові звернулись до місцевого підприємства «ТОВ «Земля і воля», керівником якого є Леонід Яковишин. Утім, він категорично відмовився виконувати мобілізаційні вимоги та надавати військовим необхідну техніку. Це відбувалося на початку повномасштабного вторгнення. Противник, наше місто було вже майже в оточенні. І нам потрібна була техніка, і потрібна була техніка, щоб передати до обласного центру. І в один із днів, дату точно не пам'ятаю, але ми поїхали до місцевого підприємства ТОВ «Земля і воля» для того, щоб попросити в них техніку на потреби Збройних сил, на свої потреби для того, щоб захистити наше місто. Приїхавши на територію, нас зустріла охорона, яка нас запустила. Ми зайшли на територію і пояснили їм ситуацію і мету нашого прибуття. Після чого вони сказали, що у них нема повноважень, ніяким чином нам не показати техніку, не передати. Ми попросили, щоб приїхала повноважена особа, яка може це зробити, і стали очікувати, перебуваючи на території без зброї, без ніяких там, у нас не було планів ніяких незаконних дій вчиняти. Після чого приїхали два «Лексуса», з яких вийшов директор «Землі і волі» Яковишин. Під час діалогу охоронці почали поводитися агресивно. Сам Леонід Яковишин намагався погрожувати зброєю. Та врешті-решт кілька одиниць техніки для виконання бойових завдань представники ТОВ «Земля і воля» військовим надали. Ми ж не просили нову техніку, там якусь чи щось багато дуже. Нам потрібно було 2-3 старих КАМАЗа, буквально, щоб виконати одну задачу. І така реакція, вона неприпустима в нашій країні і під час війни. А вже за кілька місяців, коли російські війська відступили з території Чернігівщини, виявилося, що Леонід Яковишин подав заяву до правоохоронних органів за вилучену у лютому 2022 року техніку для оборони Бобровицької громади. 19 жовтня 2023 року Бобровицький районний суд виніс рішення щодо справи проти підполковника ЗСУ Олега Олешка. Після кількагодинного засідання суд постановив ухвалу закрити кримінальне провадження у справі обвинуваченого Олега Олешка. Суд постановить клопотання захисника обвинуваченого адвоката Осташек про закриття кримінального провадження 219-22 року відносно Олешка Олега Анатолійовича, обвинувачення про порушення передбачення 5406 прим. Кримінального кодексу України задовольняти. Проте на це рішення Бобровицького суду представники прокуратури подали апеляційну скаргу. Також в березні 2024 року, через понад півроку після виходу сюжету, керівник ТОВ «Земля і воля» позивається до суду проти команди «Челайн». Як виявилось, предметом позову стало буцімто недостовірне висвітлення інформації. Йдеться про зазначену в сюжеті інформацію, що Леонід Яковишин – місцевий мільйонер-латифундист, якого підозрюють у державній зраді та звинувачують у співпраці з окупантами. Варто звернути увагу на цікаву деталь. Судовий позов проти команди «Челайн» Леонід Яковишин подав через понад півроку після публікації відповідного матеріалу. Леонід Яковишин просив суд зобов'язати спростувати недостовірну інформацію, а також сплатити моральну шкоду в сумі 200 тисяч гривень, що, знову ж таки, за позицією сторони відповідача, є абсолютно необґрунтованим і абсолютно безпідставними вимогами. Подібні дії команда «Челайн» розцінює як тиск на журналістів та спробу залякати представників преси судовими тяганинами. Прикро, що замість того, аби у складні для нашої країни часи об'єднатися задля перемоги над спільним ворогом, ми витрачаємо ресурси на судові позови один проти одного.
Команда «Челань» протягом кількох місяців захищала своє право на свободу слова, керуючись наявними у нас підтвердженими документами та фактами. Сторона захисту керувалася тим, що кожен має, кожен громадянин, і в тому числі засіб масової інформації, як суб'єкт, який здійснює свою професійну діяльність поширення новин, він має право на свободу вираження поглядів, передбаченої Конституцією України, на збір інформації, аналіз цієї інформації і висловлення своєї позиції щодо оброблених даних, обробленої інформації. Після кількох судових засідань 21 червня 2024 року Новозаводський районний суд Чернігова ухвалив рішення стосовно позову Леоніда Яковишина до команди «Челайн». У цій справі представники Феміди діяли, керуючись законом. Отож, суддя виніс справедливе рішення. Новозаводський районний суд міста Чернігова в складі вулиці судді Павлова при секретарі Авдії розглянувши відкритому судовому засіданні приміщенні суду міста Чернігова цивільну справу за позовом Яковишина Леоніда Григоровича до товариства з обмеженою відповідальністю «Челайн Медіа Груп» про захист честі, гідності та ділової репутації. За участю сторін представник позивача Данішевський, представник Кипіча Постой встановив задоволені позовних вимог Яковишина Леоніда Григоровича до товариства з обмеженою відповідальністю «Челайн Медіа Груп» про захист честі, гідності та ділової репутації відмовити. На нашу думку, суд ухвалив об'єктивне справедливе рішення, яким відмовив у задоволенні позовних вимог пана Яковишина у повному обсязі і зобов'язав сплатити на користь ТОВ «Челайн Медіа Груп» судові витрати у сумі 10 тисяч гривень. Тож, як бачимо, в сучасних реаліях українцям доводиться боротись за правду та свободу слова не лише на полі бою, але й в правовій площині. Ситуація з Леонідом Яковишиним та судовим позовом проти команди «Челайн» – прямий тому доказ. Та перемога завжди за правдою.